Європу накрили природні катаклізми. Сильний вітер, дощ та повінь. У Гамбурзі вода піднялася аж на 3 метри 30 сантиметрів вище за середній рівень. У Нідерландах підтоплено узбережжя. На жаль, через повінь у Бельгії та Нідерландах загинуло вже 2 людини, повідомляє Voice of America. Так, у четвер в бельгійському місті Оуденаарде 20-метрова різдвяна ялинка впала на 3 людей. Загинула 63-річна жінка. Двоє отримали поранення. Схожа трагедія того ж дня сталася і у Нідерландах. На жінку впало дерево. Від отриманих травм вона загинула. В деяких нідерландських населених пунктах, які знаходяться на узбережжі Північного моря, затопило вулиці навколо гавани. Зокрема, мова про місто Схеванінген біля Гааги. Через високий рівень води закрився штормовий бар'єр Маесланд-Керінг, що між містами Хуквен-Холланд і Мааслейс. Як зазначає Voice of America, це означає, що всі 6 основних штормових бар'єрів, які захищають Нідерланди, були закриті одночасно. За повідомленням Національного управління водних ресурсів та інфраструктури Нідерландів, таке сталося вперше. Зрештою, через якийсь час бар'єри відкрили. Повінь дійшла і до Німеччини. У Гамбурзі річка Ельба затопила вулиці навколо рибного ринку. Як повідомляє місцева влада, штормовий приплив у портовому місті досяг піка вранці 22 грудня, сягнувши 3 метрів 30 сантиметрів вище середнього рівня. Через катаклізми в деяких регіонах Німеччини скасовані залізничні рейси – маршрути з Гамбурга і Ганновера до Франкфурта і Мюнхена. Німецький перевізник Deutsche Bahn зазначає, що падіння дерев пошкодило електропроводи, заблокувало колії на півночі Німеччини, а також у центральній землі Гесен. Повінь наробила лиха і в Данії. Ось так виглядають затоплені через шторм Пія вулиці міста Кертемінде на острові Фюн. Під водою опинилися і дороги, що буквально паралізувало автотранспорт в деяких частинах країни. Сильний вітер на якийсь час паралізував транспортне сполучення в деяких регіонах Великобританії. Через непогоду там призупинили польоти, рух залізницею та пароми. Більше того, авіакомпанія British Airways обмежила польоти через шторм і в п'ятницю. Вітаю усіх! На Різдво поляки зробили подарунок українським водіям. Сьогодні знято блокаду на пункті пропуску медика Шегені. Він був прикритий польськими далекобійниками та фермерами з 23 листопада. З 9.30 відновлено рух вантажів. Оформлення та пропуск через кордон фур у напрямку в'їзду в Україну здійснюється у звичайному режимі. Прикордонники спільно з працівниками контрольних служб працюють, аби забезпечити пропуск максимальної кількості вантажів. Проте радіти зарано, ми вже пам'ятаємо, як урочисто говорили про зняття блокади на пропускному пункті Ягодин – Дрогоськ. А поляки взяли і за кілька днів поновили блокаду аж до березня місяця. До речі, мова про повторний страйк і тут вже ведеться. Повернуться поляки 3 січня 2024 року, якщо новий уряд Польщі не виконує вимоги протестувальників. То, мабуть, така благодать – це ж не для наших хлопців. На жаль, а самі поляки вирішили дати собі відпочинок. На жаль, та до такої думки піти святкувати Різдво не додумалися страйкарі, що блокують пропускний пункт Раворуської. Там навпаки вони оскаженіли. Сьогодні з'явилися інформація, що там не пропускають не лише фури, а взагалі транспорт. Автобуси, які зазвичай проходять кордон за 2-3 години, стоять вже 12 годин на кордоні і не рухаються. У заторі опинилися і легкові машини. Польські прикордонники разом із правоохоронцями перестали пропускати на польсько-українському кордоні абсолютно весь транспорт. Польських силовиків не зупиняє навіть те, що в машинах перебувають маленькі діти. Нагнали поліцейських машин, мигалки помикали, їздять з кінця в кінець черги, строять українців. І все це виглядає так принизливо. Стоїмо на Раворуській у 1,5-кілометрових чергах. У машині в мене 3 дітей. Ще більший треш стався вночі на кордоні Дорогоськ-Яготенна. Мирну ходу українських водіїв, які в знак протесту блокують проїзд, ходячи на пішохідному переході, скоєно наїзд. Пишуть, що поляк тикав українцям непристойні жести. Наші вимагали вибачень, та замість цього він просто наїхав на них та зник. Ані поліції,
Ані медиків, поки наші чиновники намагаються достукатися до польських колег, аби вони почули як мінімум своїх протестувальників, наші люди стоять у величезних заторах та живуть тижнями у надлюдських умовах. Вкрав гроші для ЗСУ. Українські артисти скасували концерти через шахрая. Співачка Злата Огнєвіч і гурт «Скай», які мали давати концерти на Різдво, скасували їх. Причиною стало шахрайство концертної компанії «Старлейбл». Про це співачка Злата Огнєвіч розповіла у своєму інстаграм. Друзі, я мушу повідомити вам приголомшливу новину, від якої я особисто вже не сплю дві доби. Концертна компанія «Старлейбл», яка організувала їх виступи, виявилася шахрайською. Її засновник Тарас Доненко – шахрай та безвідповідальна людина. Наразі його місце знаходження нікому не відоме. У зв'язку із цими обставинами я, на превеликий жаль, змушена скасувати мої концерти. Злата Огнєвіч розповіла, що кошти, які вона планувала задонатити на потребу ЗСУ, знаходяться у цього шахрая. Зірка запевнила, що притягне його до відповідальності. Правоохоронні органи вже займаються цією справою і ведуть пошуки афериста Тараса Доненко. Концертна шахрайська компанія підклала свиню і гурту «Скай», лідером якої є Олег Собчук. Він повідомив, що вони відміняють концерт 23 грудня у Франківську. Франківськ, дорогенький, 23 грудня ми не зможемо побачитись. Дзвони організатора нашого туру компанії «Старлейбл» в лиці Тараса Доненка через повну бездіяльність і безвідповідальність по підготовці до концерту. Нині гурт бореться за концерти у Львові та Одесі, які мають відбутися на Різдво. Тому що ми хочемо врятувати Різдво. Тому що ми хочемо зробити донати для ЗСУ. На директора «Старлейбл» Тараса Доненка заведена кримінальна справа за шахрайство. Наразі йде слідство. Сподіваємося, що найближчим часом правоохоронні органи вирішать це питання. Кошти за квитки артистів та інших причасних до цього проєкту людей знаходяться у нього. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже важливо. Зі святвечором усіх та пробачте за сумні новини. Ви, напевно, вже бачили це відео, як члени ТЦК у Чернівцях намагалися вручити повістку чоловіку на вулиці. Прикладом від автомату. Мабуть, саме такі настанови поліція давала працівникам ТЦК напередодні великого рейду. Хлопці пішли по ринках та маркетах, а тих, хто встиг не потрапити до облави, наздогнали на вулиці та за відмову дали стусана автоматом. Коментарі, яких за ніч назбиралися біля 500, відповідні. А це відео, як на одному з ринків вже жінки відбивають чоловіка від рук працівників ТЦК. Та тепер не врятує від повістки і власне авто, принаймні це стосується Івано-Франківщини. Там незабаром, а саме з 28 грудня, у кожному місті та області будуть встановлені контрольні блокпости, на яких будуть, так би мовити, запрошувати приєднатися до лав Збройних сил. Про це повідомив командир кулеметників 72-ї окремої мобілізованої бригади Назарій Кішак. У своєму дописі він зазначив, що від сьогодні поліція буде перевіряти фейкові опіки і довідки інвалідності. Наскільки серйозно можна сприймати його заяви, поки що невідомо. Також у нього з'явився допис з Дії, де пропонують через застосунок записатися до окремого підрозділу, аби не потрапити до будь-кого. Але це більше схоже на фейк, адже Федоров, міністр цифрової трансформації, заявляв, цього не буде. І з одного боку, наче ж вони, я про членів ТЦК, хочуть зібрати до лав ВСУ чоловіків, які мають захищати наші землі, але з іншого, матінко, що не день, то ми чуємо про цих членів такі скандали, що хочеться узяти їх усіх докупи та відправити на передову. То в Домініканя один влаштував собі відпустку, то інший обзавівся майном на 52 мільйони. Тому слова міністра, що мобілізацію демонізували, сприймається досить критично. І у справедливу мобілізацію народ просто вже не вірить. До речі, він підтвердив, що електронне запрошення таки буде. Не через Дію, але буде.
По-перше, ми хочемо зробити облік всіх категорій, які буде пропонувати. Після цього хочемо окреслити, як ми будемо їх повідомляти, щоб не було, як зараз, на вулицях. Після цього хочемо, щоб категорії людей, яких ми будемо просити мобілізуватись, приходили медичний огляд, і тоді ми їм будемо пояснювати, де та як вони зможуть брати професію. Новий законопроект про мобілізацію буде подано до Верховної Ради найближчими днями. Своєю метою міністр назвав зміну парадигми, щоб служба не сприймалася як покарання. До речі, міністр підтвердив, мобілізація стосуватиметься тих, хто зараз за кордоном. Якщо ми вже приймемо рішення по категоріям, запрошення ми надішлемо всім. Останні півтора місяця консолідували всі бази даних, тобто ми бачимо цю воронку, бачимо, скільки у нас в Україні, бачимо, скільки за кордоном, перевіряємо це разом з МЗСом, тобто у нас є інформація. Так. Цікаво, а ти хто прямо зараз у Буковелі буде? Поїхали, покатаємося. Їх вже помітять на другому році війни, чи так і дивитимуться крізь шори. Ви як вважаєте? Напишіть свою думку у коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Хай наші хлопці на передовій будуть завжди захищені крилом Янгола. Хай мир та благодать постукає до ваших домівок. Дай Боже усім здоров'я. А нашим чиновникам бути нарешті чесними і служити на благо народу, а не власних кишень. Вся наша родина, слава Україна, радуйся, ой, радуйся, земці Божий, народився. Зірку фільму «Форсаж» Віна Дизеля звинувачують у сексуальному насильстві. Аста Йоханссон, колишня особиста помічниця американського актора Віна Дизеля, подала у США до суду на голівудську зірку, звинувативши його в сексуальному насильстві під час зйомок стрічки «Форсаж 5. Пограбування у Ріо» у 2010 році. У своєму позові Йоханссон стверджує, що актор притиснув її до стіни перед тим, як почав себе задовільняти, при цьому ігноруючи чіткі заперечення жінки про незгоду. Крім того, вона подала до суду за неправомірне звільнення, заявляючи, що його компанія звільнила її через кілька годин після цього акту сексуального насильства. Адвокат 50-річного актора, чиє справжнє ім'я Марк Сінклер, сказав, що його клієнт повністю заперечує ці звинувачення. У позові Йоханссон вказується, що сексуальний напад стався в готелі в Атланті, штат Джорджія, під час зйомок фільму «Форсаж 5. Пограбування в Ріо». Сам Він Дизель поки не коментував ці звинувачення. На Херсонському напрямку ЗСУ продовжують заходи із розширення плацдарму. Про це звітує Генштаб. Незважаючи на невдачі, ворог продовжує здійснювати безуспішні штурмові дії. На це він отримав гідну відсіч та із втратами відступив. Наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Нещодавно Головне управління розвідки поділилося цікавим перехопленням. Ты что там, ближе к передовой, да, прям? Ебаться, а там что, отпуск, когда говорят, нет? Мне тут с военкомата звонили, представляешь, во вторник, говорят, нахуй, это, либо добровольцем, либо, нахуй, это, по контракту пойдешь, я говорю, не сегодня. Так, цивільний Росії розповідає про ухилення від залучення до мобілізації Збройних сил Росії, що головним чином обумовлюється відсутністю успіхів окупантів у збройній агресії, а також розповсюдженням інформації про ведення якісної підготовки резервів Збройних сил України із забезпеченням їх новітніми зразками озброєння. Говорю, зараз поки резерв не получить, нахуй, і тоді опять почнеться, нахуй. А там новости смотрю, все хуй следаю, там пизда, что тут это, там пизда скоро будет, прям пизда, забахнуть туда, все хуй. Я считаю, что нашим будет пизда. И если, блядь, сможем, то только нахуй численностью народа. До всього цього росіяни різко скоротили застосування керованих авіабомб на півдні після знищення трьох найновіших Су-34. Так, протягом минулої доби росіяни здійснили лише один авіаційний удар кабами по лівобережжю Херсонщини.
Крім того, ворог не полишає спроб закріпитися в Синьківці. Бої тривають. Біля Іванківки продовжуються жорсткі суто піхотні бої. Ворог мав значні успіхи на схід від Тернів. Спроби наступати на позиції сил оборони тривають. Важка ситуація в Серебрянському лісництві. Ворог наступає біля Леп та південніше неї. Голова євродипломатії Жозеп Борель в інтерв'ю The Guardian заявив, що Путін вирішив воювати до остаточної перемоги. Цитую: «Успіх РФ залежить від залучення на полі бою якнайбільшої кількості людей. І якщо ми не змінимо курс швидко, якщо ми не мобілізуємо всі наші можливості, це дозволить Путіну виграти війну в Україні», – наголосив він. Крім того, Борель висловив думку, що Росія ніколи не спромоглася стати нацією, вона завжди була імперією. Ну а просуватися далі окупанти розраховують за рахунок нового пушечного м'яса. От послухайте. Прикиньте, нам, от ми 26-го числа здесь знаходимося, нам офіцери врали в лицо, что мы тероборона. В итоге сейчас вышел подполковник, сказал, что первый раз это слышит. Оказывается, у нас просто стрелковое подразделение, мы штурмовики. Вони розповідають, що їх мали записати до тероборони, але щось пішло не за озвученим планом, і тепер вони їдуть на передову. Ми автомати не видели. Автомати не держали. Автомати не держали 2 тижні. Вообще, сьогодні прийшли на полігон помітати гранати. Ну що ж, щасливої дороги, пацани. Welcome to the hell. Ось такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.